Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо для вас наживо і продовжуємо інформувати про найважливіше. Отож, повернемося трішки назад. 22 травня депутати у парламенті проголосували за подовження воєнного стану. Тепер він в Україні триватиме аж до 23 серпня включно, як і загальна мобілізація. Тобто маємо подовження на 90 днів воєнного стану від 22 травня. Насправді, усе це повпливає і на наші трудові зв'язки на роботі, і, зокрема, і на період відпусток, який попереду. Тож про це не тільки. Маємо нагоду розпитати наживо під час скайп-зв'язку із Олександром Козлюком, начальником управління Держпраці у Волинській області. Слава Україні, пане Олександр! Героям слава, доброго дня. Ви знаєте, насправді від 24 березня, коли вступив в дію закон, який врегулював трудові відносини в період війни, дуже багато чого змінилося. Ось насправді те, що ви бачите зсередини, наскільки більше повноважень стало у самого роботодавця. От як ви дивитеся, що стало першочерговим в трудових відносинах зараз в період воєнного стану? Ну, першочергово те, що роботодавець має право продовжувати робочий тиждень, це фактично до 50 годин от, на сьогоднішній день було, а тепер можна робити до 60 годин. Знову ж, безпосередньо надання відпусток. Надання відпусток не більше 24 одного календарного дня. Інші відпустки, якщо будуть такі зароблені після воєнного стану, будуть або компенсовані даному працівнику, або надані даному працівнику. Знову ж, погіршення чи покращення істотних умов праці – це сьогодні можна говорити без згоди працівника, а зразу його повідомити і переводити його на інше місце роботи, якщо в тій самій структурі працівник працює. Дивіться, пан Олександр, одразу повернуся до моментів з відпустками. Відпустки без збереження заробітної плати. Що тут? Тому що ви сказали про 24 або 21 календарний день, це те, що нам дано по законодавству за весь рік. А що з відпустками ось без збереження заробітної плати? Ну, відпустка без збереження заробітної плати – це фактично є прерогатива самого працівника. Це в першу чергу того, що він заявою буде звертатися до роботодавця, і роботодавець чи задовільняє, чи не задовільняє дану заяву. Це раз. Знову ж, все залежить від того, від фонду оплати заробітної плати. Тобто, якщо на сьогоднішній день дійсно якесь те чи інше скрутне становище у даному підприємстві, то фактично роботодавець задовільняє дану заяву. Дану заяву можна сьогодні розглядати не так, як попередньо на 14 календарних днів без збереження, не більше 14, як в простий час, а під час воєнного стану можна дану заяву задовільнити на час воєнного стану. Тобто ми можемо говорити сьогодні ствердно, якщо працівник хоче написати дану відпустку і роботодавець може таку відпустку погодити, то фактично ми будемо говорити по сьогоднішній день, це до 23 серпня, так як в нас сьогодні продовжений воєнний стан. Знову інша ситуація, що роботодавець може зробити. Це є зараз таке поняття, як простій. Воно й було, але на сьогоднішній день це поняття фактично до воєнного стану мало хто використовував. Адже це 2/3 від укладу. От і без не менше як 2/3. Тобто, знову ж, все питання зараз залежить. Тобто, якщо дійсно фінансова скрута в даному підприємстві є, і працівники хочуть зберегти, але не можуть вивести, щоб вони виконували ті чи інші обов'язки, десь частково допомогти і в фінансовому стані, то роботодавець вправі зробити наказ і відправити в працівника в простій. Але при цьому йому буде виплачуватися якась підтримка? Не менше. В законі чітко говориться, не менше, як 2/3 від укладу. Тобто можна навіть мінімальну заробітну плату проплачувати. А ось одразу запитаю на продовження. З приводу державних підприємств простій став вимушеною нормою для того, щоб заощадити кошти бюджету? Як тут? Ну, в більшості ситуацій, на прикладі, саме основне безпосередньо мого управління, це однозначно є така ситуація, адже в зв'язку з економією коштів фонду оплати заробітної плати і з відповідності з тим, що в нас
Частину повноважень на сьогоднішній день є обмежені, адже всі ми знаємо, що є постанова Кабінету міністрів щодо мораторію на перевірки. Тому на сьогоднішній день мої головні державні інспекторі не в повній мірі якби працюють, і частина головних державних інспекторів, а це десь близько 50%, були у мене у постої. На сьогоднішній день в наші позиції, наші функції якби дещо трошки збільшуються, адже ми почали більш працювати як з консультативної сторони, так і з іншої сторони щодо семінарів, тренінгів по охороні праці, по працевлаштованих, по законодавству про працю. Тому ми в більшості до 90% будемо з простою виводити всіх працівників в зв'язку з тим, що треба проводити саме цю роботу. Пане Олександр, а ось цей простій, який є вимушений, ось, наприклад, я знаю, що в нас були на ефірі бібліотекарі, теж вони частково зараз у простої. Вони можуть бути в тому простої аж до 23 серпня, виходить так? Чи частково їх можуть виводити на роботу? Дивіться, прості на сьогоднішній день ми не будемо говорити і прив'язуватись до якоїсь конкретної фактично дати. Прості і діяв до воєнного часу. Адже якщо підприємство є якесь певне сезонне, а даних працівників хочуть знову ще наголошу зберегти, їх десь забронювати, то є таке поняття як прості. Десь частково їм фінансують ці всі якісь певні витрати, і частково таким самим фактично бронюють тих працівників. Образно кажучи, таким чином вони десь є певна домовленість між працівником і роботодавцем, що даний працівник не піде десь до конкурентів, а буде безпосередньо триматися даної фірми. Тому це поняття було і до воєнного стану, тільки це поняття не використовувалось. А сьогодні це поняття чітко використовується, адже багато, скажімо так, суб'єктів господарювання, які працюють і не потребують повністю тих працівників, не потребують в їхній безпосередньо в роботі, тому даних працівників безпосередньо відправляють в простій. Є ще такий момент, як призупинення трудового договору. Це гірший момент, тобто роботодавець вправі призупинити трудовий договір, але це не розірвання трудових відносин. Тобто, знову ж, працівник безпосередньо рахується даного працедавця на роботі, повністю йде це все, і до певного моменту, коли його працедавець не покличе виконувати ті чи інші функції, які безпосередньо прописані в його посадових інструкціях. Ви знаєте, одне продовження запитаю, такий момент, перепрошую, ви сказали про мораторій, тобто нині фактично ваші працівники не можуть перевіряти ті чи інші установи на наявність порушень. Це стосується незадекларованих працівників, так, які сьогодні не уклали, можливо, цивільні трудові відносини. Тобто, коли цей мораторій завершиться і як зможуть ваші працівники скоро повернутися, аби перевіряти як державні установи, так і приватні? Дивіться, анонс десь буде на слідуючому тижні, де безпосередньо ми будемо анонсувати, що ми досить серйозно будемо включатися в превентивні заходи, тобто попередження і консультування даних роботодавців, так і працівників. І після даного анонсу, безпосередньо, наскільки я знаю, сьогодні розглядається законопроект і постанова Кабінету міністрів щодо позапланових перевірок, а саме в сфері безпосередньо щодо найманих працівників і оформлення даних найманих працівників. Тому вперше ми будемо зараз працювати і ще раз наголошувати на превентивних заходах, тобто будемо попереджувати і безпосередньо проводити роз'яснювальну роботу, адже там на сьогоднішній момент ніхто штрафних санкцій не відміняв, досить серйозні є штрафні санкції. За одного неоформленого працівника до 60 тисяч гривень штрафних санкцій. Тому на сьогоднішній момент треба подумати всім суб'єктам господарювання, чи варто оформляти, чи не варто оформляти. І не використовувати ці моменти несплати за даних працівників як і соціальних внесків, так і податків. Тому я б радив би сьогодні суб'єктам господарювання, бо всі силаються, от нас війна, от нас є проблеми, у нас не працює економіка,
Ну, рано чи пізно війна закінчиться, нам треба працювати і піднімати ту саму економіку держави. І сьогодні ми повинні говорити за належний рівень ведення своїх фінансових справ. А належний рівень буде говоритися в тому, що коли суб'єкт господарювання буде належним чином і чесним чином проводити свою господарську діяльність. Ви знаєте, мушу запитати за те, що турбує кожного, так? Дуже багато виникає запитань, чи має право ось в один день звільнити роботодавець свого працівника без попередження і без відпрацювання? Простими словами запитаю. Ну і тоді цей працівник, що він має писати? Заяву звільнення за власним бажанням чи за згодою сторін? Ось я думаю, що в багатьох виникали такі ситуації в період цього воєнного стану, який триває, який продовжився. Ні, ну давайте будемо розмежувати. Якщо це буде за згодою двох сторін заява, тобто є згода одного працівника і є згода роботодавця, це зовсім інша ситуація. Якщо є за власним бажанням заява, це також інша ситуація, тому що тут виявляє в першу чергу свою згоду тільки одна сторона, а це є працівник, а не роботодавець. І тут безпосередньо ніхто не виключає цей момент щодо відпрацювання тих самих 14 календарних днів. Тобто роботодавець має право сказати даному працівнику і вимагати від даного працівника, що він відпрацював, там, здав чи справи, чи іншого, це від специфіки роботи. Інший момент, тут на сьогоднішній момент під скорочення можуть попасти працівники, і тут вже з меншими термінами набагато, але це по окремому випадку і треба вивчати ці всі ситуації того, що даний закон ми сьогодні можемо трактувати по одному, а вже роз'яснення суду є вже по іншому. І ну, є в нас сьогодні от воєнний стан, і ми потім вже будемо розбиратися, чи це було правильно, чи це неправильно, тому що сьогодні тільки працівники можуть свої права відстояти фактично через рішення судів, навіть не через наше управління, не через нашу службу. Ну, і інше питання, що зі сторони роботодавця, роботодавець вправі звільнити працівника, як і по скороченню, ніхто цього факту не забирав, і цієї норми не забирав, так і з іншим моментом, якщо він буде пропонувати працівнику зміну істотних умов праці, а працівник буде відмовлятися, то я думаю, це має дійти певної згоди між собою дві сторони. Це було б найкращий вихід, тому що якщо потім, не дай Бог, щось виявиться, одна із сторін вправі звертатися до судових інстанцій, і це не потрібно не одним і не іншим. Тому я завжди говорив, що сьогодні треба вести діалог між роботодавцем і між працівником. Пан Олександр, мушу запитати за тих, хто відправляється, як то кажуть, захищати нашу батьківщину, про мобілізованих. Який тут момент, якщо вони є працевлаштовані на роботі, чи залишається за ними зарплата, чи з ними розриваються трудові відносини, тому що, в принципі, якщо вони в Збройних силах України, вони теж отримують кошти. Що тут з ситуацією? Тому що мобілізація продовжилася аж до 23 серпня. Ну, тут ситуація чітка і чітко прописана, і я хочу застерегти на сьогоднішній день роботодавців, того, що починають деякі роботодавці, вже є певні скарги, маніпулювати різними шляхами, що до того звільняє працівника, чи після того. Тому я хотів би застерегти, адже штрафні санкції також там немаленькі, і рано чи пізно ці всі права будуть встановлені даного працівника, і роботодавець понесе як і штрафні санкції, так і відшкодування даному працівнику. Тому чітко розказую ще раз і повторюся, відповідно до закону, щодо воєнного стану, сьогодні всі працівники, які будуть призвані і з якими буде заключений контракт, і вони є мобілізовані, за ним залишається в першу чергу місце роботи і середньомісячний оклад на постійному місці роботи. Навіть якби хотіли десь скоротити дану посаду, чи вивести її, чи якимось чином заднім числом звільнити, не варто. Я ще раз повторюю, то дані факти чітко встановлюються, і потім суб'єкт господарювання несе адміністративну відповідальність. А ось, пан Олександр, а якщо, не дай Боже, так ми всі живемо в сучасних реаліях, цей мобілізований військовий загинув, що тут? Ні, це довідка про смерть і припиняються трудові відносини.
Автоматично. Ви знаєте, ще один момент, тому що хлопці сьогодні зборонять нашу Україну і мобілізовані багато хто на різних роботах жінками. Є якісь зміни в трудових відносинах, коли тепер жінок працездатного віку до пенсійного можуть залучати і до надважких умов праці? Що тут? Ну, там якраз по жінкам чітко прописано, в яких категоріях можна і яких не можна. Це чітко треба трактувати закон. І по кожному випадку, я ще раз повернуся, треба окремо. І знову ж тільки за згодою, фактично. Як жінок, так малолітніх, які не досягли 18-річного строку, не мають права якби ставити без згоди, фактично, понад нормові робочі дні, понад нормові години і в нічний час. Тобто жінки мають право працювати, але тільки за їхньою згодою. Пан Олександр, а ті, хто в період війни був звільнений і фактично в нього залишалося зовсім трошки часу до виходу на пенсію, ось так умовно запитаю, тут є якийсь нюанс для такої категорії? Тому що вони теж могли потрапити і під скорочення, і під, ну, під звільнення фактично, а їм там от жінкам до 30 років не лишилося стажу рік, там чи чоловікам півтора року. Ну, давайте змоделюємо на прикладі таку ситуацію, щоб всі собі розуміли і всі добре знають, адже, образно кажучи, з цього моменту щодо досягнення там пенсійного віку, там і чи там трудового стажу, адже в більшості ті, що досягли пенсійного віку, вже є трудовий стаж, але хочуть по віку піти, тобто по віковій, адже це пенсія набагато, скажімо так, більш оплачувана. Тому на сьогоднішній момент до 2 років, наскільки мені відомо, це вже більше якби такого роз'яснення центру зайнятості стосується, дані працівники звертаються до центру зайнятості, центр зайнятості ставить їх на облік, і не більше 2 років вони перебувають якби там і потім виходять безпосередньо вже на свою вікову пенсію, вікову за віком. Це треба не прогавити. Ті, хто, наприклад, звільнений, умовно має свій час дочекатися до пенсії, має звернутися в центр зайнятості. Має бути там 60 років, так? Даного працівника звільнили там 58 з хвостиком, так? Він звертається, він добуває тих, образно кажучи, півтора року в центр зайнятості, потім спокійно з документами йде собі в пенсійний фонд і отримує там і оформляє свою пенсію. Пане Олександре, ми всі знаємо, що дуже багато є внутрішньопереміщених осіб. Зараз запитаю за них, а потім поговоримо про релокацію бізнесу. Ось ті, хто до нас приїжджають, чи є вже, можливо, звернення до вас, як їхні трудові відносини? Вони автоматично розірвалися в момент переїзду на Волинь? Чи вони продовжуються? Як ви дивитесь на цю ситуацію? Нас чують ті люди, які сьогодні на Волині, а їх, ну, немало. Є звернення, і по кожному зверненні ми працюємо, надаємо роз'яснення, радимо. Тобто є, знову ж, про призупинення трудових відносин. Тобто між суб'єктами суб'єкт господарювання припиняє, образно кажучи, в зв'язку з тим, що там ведеться війна, хотів сказати військові дії, вже нема у нас військових дій, у нас ведеться війна. І тому дані працівники якби змушені були переїхати в інші регіони держави, там де більш безпечніше, і хочуть тут знайти роботу. Тобто вони знаходять роботу, але вони на сьогоднішній день, хочу сказати, трудові відносини безпосередньо в того суб'єкта, де вони є оформлені. Тобто вони не автоматично не є звільненими. Трудова книжка, чи навіть якщо електронна ведеться, і чи бумажна трудова книжка безпосередньо в даного суб'єкта господарювання. Тобто з ним не розірвані трудові відносини. Але ще хочу пояснити ще іншу, якраз оту тонку сторону роботи, образно кажучи, якщо дане підприємство відновило роботу, а даний працівник там з якихось певних причин не може виконувати свої функції, тобто він знаходиться в призупиненні, але на його місце, на час, поки з тим працівником призупинені трудові відносини, можуть взяти іншу людину, яка буде виконувати ті самі функції, і так само по таких самих умовах виплачувати іншій людині.
Як бути з бізнесом, який переїжджає на Волинь або ж в інші області? Ну і зрозуміло, наймає собі працівників або ж бере звідти, звідки переїхав з області своїх, або ж бере наших. Що з цією релокацією бізнесу, яка нині відбувається у всіх областях Західної України? Ну, бачите, в зв'язку з війною, це, скажімо, така досить серйозна новинка, всім це цікаво. На сьогоднішній момент є офіційно потенційних, які виявили бажання, бо вже деякі працюють у нас, релоковані підприємства, які вже можна сказати, що вони вже не релоковані, того, що вони вже почали роботу і на сьогоднішній момент вони вже працюють. Одне із них яскрава – це швейна фабрика, яка перемістилася зі сходу до нас, Волинську область, яка вже здійснює сьогодні свою господарську діяльність. Ну, не знаю, з якими потужностями, але фактично сьогодні здійснює. Ми проводили консультації, ми також забезпечували методичними рекомендаціями дану фірму, тому на сьогоднішній день вони успішно запрацювали і вони успішно в одній із громад Волинської області працюють. Знову інша ситуація. Є в нас потенційних, які виявили на сьогоднішній момент бажання, але це не факт, що вони ще переїдуть. Деякі вже готові переїжджати, ще говорять відповідності, що їм потрібно декілька днів для того, щоб здійснити перевезення того чи іншого обладнання. То сьогодні стоїть питання просто часу, які переїдуть підприємства. Інші підприємства на сьогоднішній день ведуться певні перемовини щодо розміщення того чи іншого об'єкту їхнього провадження їхньої господарської діяльності. І інше питання вивчають технічну можливість. Чи це можливо саме на тій території проводити свою господарську діяльність, чи це неможливо. Тому ця робота постійно ведеться в відповідності до програми релокації, яка затверджена Міністерством економіки. В даній програмі релокації задіяно три органи. Це військова адміністрація наша, в першу чергу, вони є командирами в цій програмі. От, в першу чергу, та функція – це в управлінні економіки військової адміністрації. Знову ж, управління Держпраці наше і безпосередньо обласний центр зайнятості. Які там є новинки, як для релокованих, так і для наших суб'єктів господарювання? Там є частково на сьогоднішній день, у нас діє програма щодо відшкодування 6500 занайманих працівників, які переміщені з інших міст території України. Тобто ті самі переселенці, так як ми говоримо. Тобто за нове створене місце для переселенця держава буде відшкодовувати 2 місяці підряд по 6500. А ось дивіться, пан Олександр, ті, хто збираються до нас переїхати, ми всіх запрошуємо, в нас тихо і спокійно, і нам потрібно підприємства, які будуть працювати і наповнювати наш місцевий бюджет. Взагалі, як вони починають цю роботу, куди вони звертаються, де вони знаходять інформацію, хто їх готовий прийняти і надати їм рекомендації, можливо, площі торгові. Ну, першочергово, це треба зареєструватися, є такий паспорт безпосередньо, який можна розглянути сьогодні на сайті військової адміністрації. Безпосередньо в даному паспорті викладений перелік тих самих об'єктів, які могли б вони взяти собі в оренду і використовувати в подальшій своїй роботі. Це першочергово, але цей паспорт буде тоді доступний, коли даний суб'єкт господарювання принаймні зареєструється як потенційний, скажімо так, як потенційне релоковане підприємство, яке виявило бажання переміститись саме в нашу Волинську область. Тому безпосередньо вони повинні зареєструватись на сайті. Чітко там декілька просто моментів: назва фірми, код ЄДРПУ і інші питання. І тоді можна розглянути ті чи інші пропозиції щодо об'єктів. Це раз. А інше питання щодо інших безпосередньо консультацій, як по нашій службі, так і по центру зайнятості, першочергово можуть звертатися до управління Держпраці. І, користуючись нагодою, хотів би зразу продиктувати номер телефону нашого, де безпосередньо у нас також діє програма «Інтерактивний інспектор», де чітко нададуть номер мобільного телефону, і наш інтерактивний інспектор безпосередньо проконсультує даного суб'єкта господарювання. Також, якщо потрібна окрема зустріч безпосередньо чи зі мною, чи з заступниками, чи з начальником відділу, безпосередньо ми це можемо і можемо проводити консультації, як і по охороні праці,
так і по працевлаштуванню працівників, так і по гігієні праці і так далі. Те, що стосується нашої структури. Знову ми можемо виступити мостиком. Безпосередньо, якщо буде стосуватися питання щодо обласного центру зайнятості, ми готові організувати зустріч з працівниками центру зайнятості, де також вони запропонують ті чи інші свої послуги, які і консультації, які вони вправі надати і безпосередньо нададуть даному суб'єкту господарювання. Пане Олександр, на сам кінець, от все ж таки, ви сказали про те, що, ну, в принципі, зараз мораторій не діє. Люди, які опинилися, ну, в ситуації, в якій вони не можуть розібратися, вони вважають, що порушені їхні трудові права. Чи мають вони право звертатися до вас? Або їх незаконно звільнили? Або ж вони занадто довго у цьому простої? Чи є така послуга зараз? Чи тільки через рішення суду? Дану послугу ніхто не відміняв. На сьогоднішній момент, скажімо так, те, що мораторій діє, те, що заборонені перевірки, це одне, але по-іншому ми все рівно збираємо ту чи іншу документацію, підтверджуючи факти. І чи після закінчення воєнного стану, чи зараз приймається дана постанова щодо працевлаштованих працівників, найманих працівників, і тоді ми прийдемо в гості і будемо тоді відстоювати права даного працівника, який безпосередньо звертався до нас. Тому я хочу ще раз застерегти суб'єктів господарювання, щоб на сьогоднішній день не використовували воєнний стан в зв'язку з тим, що звільненнями і іншими питаннями. В нас вже є близько 20 таких звернень, де на нашу думку, на думку управління, що є певні порушення, але ці певні порушення треба встановлювати під час перевірки. Тому, якщо буде така воля Кабінету міністрів, чи буде така воля Верховної Ради, якийсь приймається законопроект, що нам дадуть дозвіл саме по скаргах перевіряти і відстоювати права працівників, то ми це будемо робити і належним чином інспекторський склад готовий до цієї роботи і виконувати функції держави і забезпечувати права працівників належним чином. Дякую вам, пане Олександр. Нагадаю, Олександр Козлюк, начальник управління Держпраці у Волинській області, був з нами наживо на скайп-зв'язку. До зустрічі наживо в студії, пане Олександр. Дякую. До побачення. Нагадаю, що говорили про продовження воєнного стану і про ті моменти трудових відносин, які виникають зараз по всій території нашої держави, адже, нагадаю, до 23 серпня триватиме воєнний стан і загальна мобілізація, тож обов'язково перегляньте це інтерв'ю на нашому ютуб-каналі на 12-му, аби знати більше про те, насправді захищені чи не захищені ваші трудові відносини. Ну і будьте з 12-м каналом, не перемикайте.